Добрый вечер, уважаемые телезрители. В прямом эфире программа «Наедине со всеми» и я, ее ведущий Александр Катунцев. Согласно статистике, в мире около 600 миллионов человек имеют врожденные или приобретенные ограничения жизнедеятельности. В одной из наших программ я уже приводил эти цифры. Они красноречиво говорят о масштабности проблемы и ее всеобщем характере. Сегодня мы вынуждены снова вернуться к обсуждению этой темы. Поговорим о том, насколько Одесса доступна для людей с ограниченными физическими возможностями. В гостях у нас журналист, блогер Елена Добровольская и представитель общественной организации «Антидискриминационная конфедерация» Светлана Лира. Добрый вечер, уважаемые гости. Рад вас видеть и рад приветствовать в нашей студии. Доброго вечера, навзаим. Да, но перед началом нашей беседы я хочу напомнить телезрителям, что мы традиционно проводим интерактивное голосование. И сегодня хотелось бы узнать ваше мнение вот по какому вопросу. Как вы считаете, почему при реконструкции Старосиной мэрия забыла об инвалидах? Три варианта ответа у нас есть, как обычно. Вариант первый, если вы считаете, а о ком она кроме себя помнит, в этом случае звоните по телефону номер 728-0170. Если же вы выбираете второй вариант, а что им там делать вообще, звоните по телефону номер 728-0171. Если же вы выбираете третий вариант, зато торговые площади выросли, звоните по телефону номер 728-0172. Кроме того, если у вас возникнут вопросы к нашим гостям, звоните по телефону прямого эфира 728-7207. Итак, уважаемые гости, я предлагаю начать нашу беседу с просмотра сюжета о недавней вашей инспекции Старосиной площади, кстати, на предмет доступности и безопасности для людей с ограниченными физическими возможностями. А потом мы перейдем к этой теме и обсудим ее более детально. Давайте посмотрим сюжет. Доступность города для людей с ограниченными физическими возможностями неоднократно становилась темой для сюжетов новостей круга. В том числе мониторилась Старосиная площадь и сквер на предмет доступности их колясочникам и слабовидящим гражданам. Результат вышел весьма плачевным. Ни о какой доступности и речи идти не может. Здесь не только практически отсутствуют пандусы, но и не удосужились положить тактильную плитку для слабовидящих людей. В очередной раз, мы с вами уже это делали, но в очередной раз мы хотим обратить внимание именно на этот момент и хотим обратить внимание на то, что, опять же, никакой реакции не производится, исправление ошибок, не наказываются те, кто допустил эти ошибки. То есть здесь, помимо того, что не соблюдены нормы, то тут даже, ну, я могу сказать, опасность для жизни людей с инвалидностью, ну, налицо. Мы написали, обратились, использовали 1535 и расписали наше обращение именно по недобросовестной реконструкции на департамент муниципальной безопасности. Получили такую вопиющую отписку, что они провели тут инспекцию и здесь все хорошо. То есть на наш видеоряд подробный, где мы показали, в чем проблемы, нам просто писали, что здесь все нормально. То есть это вообще недопустимо. То есть мы должны работать в связке, мы помогаем, а мы как бы не назойливые мухи, чтобы от нас отмахиваться. Инициаторами акции «Небезопасный город» стали представители общественной организации «Антидискриминационная конфедерация», задача которой – защищать права людей с ограниченными физическими возможностями. Место проведения акции – Старосиная площадь, вернее, теперь уже Старосиной рынок, и по стараниям городских властей она давно застроена стройными и не очень торговыми рядами. Теперь на площади есть множество магазинов, павильонов, забегаловок, нет одного безопасности. Абсолютно небезопасно, тут недоступно, и тут столько нарушений, что проще, наверное, говорить, чего здесь, ну, что здесь хорошего получилось в результате благоустройства. На сегодняшний день эта площадь EDC там уже по факту не принадлежит. Ее эксплуатирует компания частная Advancement, которая аффилирована с мэром нашего города. Итак, теперь мы имеем вместо площади частный рынок. Причем сам город, то есть мы с вами, получает копеечную арендную плату. Основной денежный поток за пользование торговыми местами идет владельцу рынка «Привоз», новощипного ряда, а теперь уже и рынка «Старосиная площадь». Тут вообще интересная очень история. Тут чудеса какие-то происходили. Мы просто
провели довольно большую переписку, прежде чем обратиться в правоохранительные органы с просьбой провести расследование этих событий. Здесь вначале, вот буквально вот там, была старая диспетчерская и туалет. Потом совершенно чудесным образом этот старый диспетчерский туалет без какого-либо конкурса отдается в аренду частной компании. Потом совершенно чудесным образом этот туалет и эта диспетчерская, старая, советская еще, становится собственностью этой компании. И потом совершенно чудесным образом, без всяких решений, еще до решений, здесь начинаются работы, сносится этот туалет, сносится как бы эта диспетчерская, и возникает рынок на 256 магазинов, который опять-таки на сегодняшний день эксплуатирует и по факту принадлежит этой же частной компании «Эдвансмен». Опять-таки, я повторюсь, которую связывают небезосновательно с действующим мэром города Геннадием Трухановым. В настоящее время начато уголовное производство по трем эпизодам. Превышение чиновниками служебных полномочий, самозахват земли и незаконное строительство. Подан иск против мэрии с требованиями вернуть собственность города, Старосиную площадь и одноименный сквер. Таких процессов, таких исков должно быть больше, потому что мэрия должна понимать, что за ней наблюдают, и те действия, которые являются неправомерными, те действия, которые идут в противоречие с интересами громады, они должны оспариваться и, ну, в данном случае в суде. Гражданские активисты города не намерены просто так наблюдать за тем разграблением городского бюджета и городской земли, которая происходит. Ведь на самом деле неплохо то, что сделали ремонт. Неплохо то, что положили столь любимую нашим мэром плитку. Плохо то, что мы эту плитку покупаем за 900 гривен, когда и красная цена 300. То есть это мы с вами покупаем одесситы, это наши деньги. Кроме того, нельзя забывать, что были изменены схемы дорожного движения, а отсутствие ограждений на трамвайных путях уже привели к гибели двух человек, среди которых двухлетний ребенок. Халатность чиновника приводит не только к тому, что умирает наш город и все сферы, а также, что начинают погибать люди. Эту площадь просто украли. Вместо того, чтобы, ну, писали, что ее будут просто благоустраивать, а ее полностью реконструировали. И здесь нет никаких условий для людей с ограниченными возможностями физическими. Никого из городских чиновников на акции замечено не было. Представителям мэрии, видимо, требуется отдельное приглашение, хотя и оно тоже было. Слишком велико было желание колясочников усадить какого-нибудь горсоветовского деятеля в коляску и на собственной шкуре, что называется, прочувствовать реконструированность Старосиной. Но никто из приглашенных так и не явился. Впрочем, в мэрии упорно называют все произошедшее благоустройством для людей. Забыли только уточнить, что число этих облагодетельствованных людей очень ограничено и находится в ближайшем окружении Геннадия Труханова. Ну, мне интересно ваше мнение. Вот как вы считаете, насколько наш город адаптирован к проблемам людей с инвалидностью и отвечает ли он стандартам доступности для таких людей? Я не имею в виду сейчас только Старосиную площадь, Старосиная площадь в том числе, но вообще город в целом. Ну, я вважаю, що майже не пристосований. Поясню чому. Тому що деякий час тому ми з нашим оператором намагалися відзняти відео. Відео стосувалося флешмобу «Доступні міста». І виходячи з нашого офісу, ми шукали, думали про те, як нам знайти місця і щоб показати їх людям, там, де саме порушені ці норми. Нам не прийшлося довго шукати. Буквально на перших же метрах воно ми віднайшли, наприклад, поруч з нашим офісом, ну, я не знаю, це якесь безглуздя, вхід до аптеки. Без пандусу. Я не розумію, як таке взагалі можливо. Тобто більшість входів у якісь заклади, у ресторани, у магазини, у аптеки, вони просто не пристосовані для людей з особливими потребами. Що стосується Старосінної площі, я думаю, що якщо ви запитаєте більшість людей пересічних, тих, хто просто йде по вулиці, якщо ви поставите їм запитання, чи подобається їм те, що вони бачать, я впевнена майже на 100%, що ви отримаєте відповідь «так».
Адже ну, вона була дуже неприваблива. Ми всі пам'ятаємо, так, що там ну, сам пейзаж був далекий від естетики. І раптом ну, все ніби чисто, є плитка. Ну, я думаю, що багатьом людям це подобається. І вони не ставлять собі таких запитань, чи доступна вона, чи вона безпечна, чи взагалі там якісь норми виконуються. Ну, можливо, до тих пір, поки ця людина не побачить якусь новину в інтернеті, що там хтось загинув чи покалічився. Ну, це моя така думка. Я думаю, що це сталося так внаслідок того, що ми маємо певну спадщину від Радянського Союзу, коли людей з інвалідністю просто локалізували в певних містах, де вони всі в купці мали жити по окремих нозологіях. І це також відбилося на свідомості людей, на світосприйнятті, що люди просто не сприймають людей з інвалідністю як рівних, як існуючих. У мене навіть є приклад, коли знайомий проводив екскурсію для друзів-іноземців по центру міста, і десь години-дві вони гуляли, і він їм там розповідав, зупинився і каже, ну, можливо, ви би хотіли щось запитати? А вони кажуть, так, слухай, а де ваші люди з інвалідністю? Чому ми за ці дві години жодної людини не зустріли? Хіба у вас немає таких людей? Це говорить про те, що місто наше є дуже недоступним і небезпечним. Тому що, якби воно було доступним і пристосованим для такої категорії населення, то тоді за ці дві години ця група могла би точно хоча б одну людину побачити. І саме через те, що не тільки іноземці, але і інші мешканці нашого міста майже не бачать на вулицях людей з інвалідністю, то вони і не розуміють, що для них щось треба робити додатково. Тому і люди не розуміють, наприклад, як вчора на Старосінній площі деякі люди висловлювали своє обурення з приводу того, що ми влаштували акцію, кажуть, все тут гарненько, чистенько, що вам ще не подобається. І люди в тому не винні, вони просто не знають, що тут щось не так. Ну вот я опять же соглашусь с вами, что люди не виноваты. Люди могут не знать, люди, которые не сталкиваются с этой проблемой, могут этого не замечать. Но представители власти, которые занимаются этой реконструкцией, они обязаны знать и учитывать это, потому что это их работа. То есть они должны выполнять эти работы, реконструкцию, реставрацию, строительство, неважно что, с учетом современных требований и норм, и правил, и так далее. Вот как, опять же, с вашей точки зрения, делает ли что-то городская власть для создания в Одессе безбарьерной, доступной среды для людей с инвалидностью? Если да, то что? Якщо ні, то чому? Я би могла сказати, що за останні 2-3 роки є певні зсуви в цьому питанні. Однак вони часто густо є недоречними, некоректними. Як, наприклад, нібито поклали тактильну плитку на Куликовому полі. Але замість того, щоб обладнати всі пішохідні переходи певними лініями попереджувальної плитки, вони взяли просто усю плитку докупи виклали на одному куті. Там перехрестя таке округле, ну, оці кути округлі. І для незрячої людини це є дуже незручним, тому що людина підійшла, вона розуміє, що попереджувальна плитка має бути саме перед пішохідним переходом, і вона може просто, не знаючи про те, про особливості викладення цієї плитки на тому місці, може просто вийти на середину перехрестя і це створити небезпечну ситуацію. Угу. А ви, Єлена, як вважаєте? От що робиться і робиться ли щось? Ну, щось робиться, я думаю. Але я згодна з Світланою, що більшість дій, вона взагалі не пристосована не те, що для людей з особливими потребами, а просто для людей. Тобто, головне що? Щоб якось там, ну, це як звіт, щось зробили.
А як зробили? Чи можна цим користуватись? І яким воно буде надалі? Так, ну, чи витримає воно з часом цей, ну, там, іспит, якийсь тест-драйв? Я не впевнена, що це взагалі робиться з думкою про людей. До прикладу, офіційно Старосина площа є абсолютно доступною. Принаймні, на офіційний запит Антидискримінаційної конфедерації Департамент муніципальної безпеки відповів, що Старосина площа є на 100% доступною для людей з інвалідністю. Uh-huh. Однак, як там, жодної тактильної плитки, там два пандуси, і вони незручні для візочників. І там навіть не те, щоб потрапити на цю площу, а навіть просто обійти її довкола. Людина на візку або мама з дитячим візком не зможе, тому що тротуар між огорожею проїжджої частиною і сходами, він розміром 40-45 сантиметрів. Це нереально втиснути туди візок. Ну, вы знаете, вот судя по вашему ответу, я понимаю, что власть, ну, как бы, вроде и пытается что-то сделать, да, но делает не так, как надо. Тогда вот вторая часть... Намагается, выпочта. Тем более. Тогда вторая часть моего вопроса. Если нет, то почему? Вот в чем сложность, объясните. Я так понимаю, деньги есть, возможность есть, да, там, тактильную плитку положить можно, но почему-то не так, как надо. То есть, ну в чем проблема? Это что, непрофессиональность, некомпетентность или преднамеренно так делать? Ви мені вибачте. Я не хочу просто виглядати так, ніби я навмисне прийшла ще один раз сказати про те, яка наша міська влада погана. Маємо те, що маємо. Так? Так, понимаете, задача не в том, чтобы сказать, что власть плохая. Задача в том, чтобы найти причины, почему так происходит. Просто думаю, і підказати, сказати: "Ребята, вот может быть, здесь вы делаете что-то не так, обратите на это я внимание". Я поясню свою думку. Чому я так думаю? Тому що міська влада прийшла до влади зовсім за іншим. Це їх не цікавить. Їм не цікаві проблеми, які виникають у людей, їм цікаві зовсім інші речі. Попиляти бюджети, відкати і так далі. Але як це вплине на життя людей, їх не дуже цікавить. Ну, я вже казала в одному з ефірів, за що мене дуже критикували, що я вважаю, що ця влада міська, вона будує жлобоград у нас в Одесі. І просто, ну, чим наповнені, те й віддають у простір. Тому, ну, ось так, як є. Я би хотіла додати, що насамперед просто ті, хто є відповідальним за це конкретне запитання, вони не витратили часу, аби знайти консультантів, які могли б гідно, ну, дати нормальну консультацію з приводу конкретних об'єктів. І все. Тут просто питання в консультації. Але дивіться, антидискримінаційна конфедерація... Простите, консультантами повинні виступати, я так розумію, якраз ці люди. Люди з інвалідністю. Правильно? Вони ж повинні сказати, як їм комфортно. Ну, з одного боку так, а з іншого боку це має бути людина, яка точно знає відповіді на ці запитання, яка переймається цією темою. І дивіться, представники Антидискримінаційної конфедерації зараз вже мали відкривати Тираспільську площу, але представники Антидискримінаційної конфедерації пішли і провели рейд там і запропонували свої зауваження щодо реконструкції, ну, коректності і некоректності реконструкції. І ці зауваження почули. Відкриття площі відсунули на кілька днів, аби задля того, щоб ці проблеми вирішити вже. Ну, уже хорошо, что вас услышали. Но, тем не менее, я так понимаю, что не делают так, как надо, потому что просто другие цели. От, ну, це опять... моя суб'єктивна думка, я це понял. Те, що я бачу. Знаєте, я ще хочу зробити одне зауваження. Я помітила таку тенденцію, що реакція влади місцевої нашої, тому що ми перед ефіром з вами говорили, і ви сказали, що, ну, ми живемо в Одесі, і нам цікаво, що відбувається в Одесі. Так ось.
нервувати наша місцева влада починає тільки тоді, коли якесь питання виходить на національний рівень. Тобто про нього дізнаються люди з інших міст, починають реагувати. І тоді я помітила таку якусь нервову реакцію з боку міської влади, з боку мерії і особисто мера. Бо коли обговорення йде на рівні лише нашого міста, Одеси, ну, якось так, може він відчуває якусь безкарність, що йому нічого не буде і можна нехтувати думкою місцевих жителів. А ось коли вже на національний рівень якесь питання виходить, тоді так. Вже доводиться щось робити, вже доводиться робити хоча б вигляд, що ти щось робиш. І тоді саме, до речі, минулого року влітку був початий якийсь моніторинг з боку чиновників, було подане доручення, і особисто я там було діло, ходила з ними, ми пройшлися по вулиці Дерибасівській. І, знаєте, навіть для мене був дуже великий неприємний сюрприз побачити те, наскільки взагалі це питання не існує для більшості людей. Для більшості тих, хто орендує приміщення, торгівельні площі, ну, хазяїв якихось там закладів. Я знаю точно, що у нас є, наприклад, готелі на Дерибасівській, які за документами мають пандуси. В документах у них намальоване у фотошопі, а по факту їх немає. А вот очень интересные темы вы коснулись. Вот вы знаете, мы с вами говорили о создании доступной инфраструктуры, создании властью. То есть представители власти нашей городской должны эту инфраструктуру создавать. Но, на мой взгляд, не менее важен вопрос изменения отношения общества к людям с инвалидностью. Не так ли? Согласитесь. Я с вами 100% згодна. Всегда меня тоже удивляло, вот как люди относятся к людям с инвалидностью. Да, вот эти пресловутые пандусы. То есть и представители малого и среднего бизнеса, имеется в виду рестораны, отели, кафе, бары, аптеки те же самые. Да? То есть порой этот пандус это такой подъем на Эверест. То есть без дополнительной помощи взобраться туда невозможно. То есть понятно сразу, что он сделан просто так для галочки. Вот он должен быть по проекту, его делают. А как туда подниматься, непонятно. З іншого боку, от ви кажете, що це залежить від певного бізнесмена, котрий цей пандус або неправильно встановив, або взагалі не встановив. Але ж перед тим, як розпочати свою торгівельну діяльність, приходить інспекція, перевіряє його приміщення, то тут все одно ми повертаємося до міської влади, до певних структур, які дають згоду на те, щоб той чи інший об'єкт існував, ну, функціонував. Ну, согласен, ну, да. Це пазли однієї картини, дуже, дуже сумної. Але чому б людині, яка відкриває бізнес, не зробити від початку все за нормами? І для дійсно для людей. Чому це робиться через, вибачте, одне місце і потім через хабарі узгоджується? Ось це мені не зрозуміло. Люди думають, що вони вічні, що з ними нічого ніколи не трапиться, що вони ніколи не попадуть у таку ситуацію. А знаєте, ну, життя таке, ми всі ходимо під Богом, і ми не одні в цьому світі. Є оточуючі люди, які потребують уваги, і просто треба залишатись людьми. Ну, у трунах карманів немає. Розумієте? Ну, для мене особисто дуже яскравий приклад був, ви знаєте, коли я обговорювала цю тему з однією своєю знайомою, це молода дівчинка, і вона мені поставила таке запитання, яке мене просто, ну, шокувало. Вона мене спитала, а навіщо взагалі інвалідам ходити до ресторанів, відвідувати ресторани. Я навіть не знала, не знайшлася, що їй відповісти. Ну, тобто, уявіть собі, в голові у молодої людини інвалід, він
все, це якась інша частина життя, і більшість людей взагалі вони намагаються обійти неприємні для себе теми, якось відсторонитись. Але ну, це не дуже правильно, тому що це може статись з кожним. Угу. І якщо уявити собі ось завтра раптом, щось з тобою трапляється, тобі лікарі кажуть, що ти не зможеш ходити або бачити. Що ти будеш робити? Ти залежний від цього світу дуже сильно. І якщо тобі нема кому допомогти, ну ти просто ну, відрізаний повністю. Угу. Вы знаете, мне интересно, знаете ли вы, как эта проблема решается за границей? Вот как люди с инвалидностью живут за границей, какие условия созданы для них там? Почему? Потому что мы всегда устремляем взоры свои вот туда, куда-то за кордон. Либо в Европу, либо за океан. И пытаемся равняться на то общество, на их законы, на их правила, на их отношения к тем же людям с инвалидностью и так далее. Так вот, а в чем отличие? Как люди живут там? Я как думаю, там решаются эти проблемы? Там все решается так само, как и в нас. Все так плохо вы имеете в виду? Ні, я маю на увазі, що як і в нас зараз виходять люди з інвалідністю на певні акції, так само все починалося і там. Але це відбулося 50 років тому. Угу. Розумієте? В них все те було. Просто зараз, коли ми кажемо, що на Заході до людей з інвалідністю ставляться добре, що вони там рівноправні, що вони мають рівноправ'я у всьому, і у як у пересуванні містом, як у працевлаштуванні, так і у дозвіллі. Це все відбулося через те, що тоді, в 60-50 роки, люди з інвалідністю просто виходили на вулиці і перекривали рух авто, рух трамваїв, перекривали вхід до якихось будівель. Все це відбувалося так само, як зараз у нас тепер. Ми просто відстаємо в розвитку. И тому... Вы знаете, в советское время была такая расхожая фраза. Спрашивали, насколько Советский Союз отстал от Америки? На что отвечали, навсегда. Вот вы знаете, допустим, 50 лет назад они выходили с акциями протеста. Мы на это смотрим и говорим, вы знаете, что нам теперь подождать лет 50, чтобы у нас наконец-то дошло до нас, как надо делать. А неужели нельзя сократить этот срок? Неужели нельзя взять положительный опыт, как сделано там за границей, неважно сейчас где, Европа, Америка, Азия, там тоже много цивилизованных стран, и взять этот опыт для себя. И сделать у нас не через 50 лет, а завтра, через год, два, пять лет. Насправді Україна спробувала це зробити. Принаймні, у 2000 році були прийняті норми, державні будівельні норми, згідно з якими враховувалися певні особливості пересування ну, будь-якої категорії населення. Однак ці державні будівельні норми чомусь вже 17 років поспіль ігноруються. Угу. І це також є ну, наслідком Радянського Союзу, що люди не звикли бачити таких людей, люди не звикли, що такі люди є. Ви розумієте, коли моя знайома приходить до лікаря і просить виписку на комісію, і він їй став, і він їй каже, для чого це тобі? Вона каже, я хочу працевлаштуватися. Він каже, ти, по-перше, група позору, як ти можеш працювати? Ти не можеш працювати, ти маєш вдома сидіти. Розумієте? Він невропатолог, він не знає навіть того, він лікар. Йому угу. там близько 50 років. Він навіть не знає того, що люди з інвалідністю позору можуть працювати. І який широкий спектр можливостей у таких людей. И он ей доводит, что она не спроможна. Да, ситуация, конечно, как минимум странная. Вы знаете, хорошо, вот если, ну, скажем так, подвести предварительный итог нашей беседы, я так понимаю, что пока дела обстоят скверно. То есть те усилия, которые вроде бы предпринимает городская власть, они либо недостаточны, либо они делаются не в том нужном направлении, потому что результата должного эффекта нет. Отношение общества тоже оставляет желать лучшего. Вот мы говорили, вы приводили примеры, да, люди идут и возмущаются, а что вы тут собрались, мол, нам все подходит, нам все устраивает, что вы тут шумите, бузите на площади.
Опять же, мы говорили об отношении представителей малого среднего бизнеса, да, вот те люди, которые делают непонятно какие пандусы, а потом за взятки их там подписывают эти документы, сдают объект в эксплуатацию, да, то есть это тоже отношение людей к проблемам людей с инвалидностью. Но опять же, задействована здесь власть, то есть они подписывают эти документы и сдают объекты в эксплуатацию с ненадлежащими условиями для людей с инвалидностью. Вот как вы считаете, что необходимо сделать, чтобы наша Одесская городская власть повернулась лицом к проблемам инвалидов и, наконец-то, начала их на самом деле полностью решать, так как это положено, так как это требуют люди, а не какие-то там условные бумажки, на которых можно там росчерком пера сказать, что все нормально, а в действительности оно не так. Світлана. Мають бути активними, перш за все, люди з інвалідністю, для котрих це робиться. Адже якщо вони не будуть проявляти активність, то і владі не буде необхідності також йти на зустріч. Має бути активна громадськість інша, щоб підтримувати людей з інвалідністю. І мають бути активними ЗМІ. Тому що ні для кого не секрет, що журналісти є четвертою владою, і що саме вони формують думку суспільства, незалежно від того, що сьогодні ми всі користуємося інтернетом і можемо нібито самі собі формувати свою свідомість. Але все ж таки, саме на плечах журналістів і громадськості лежить ця проблема. Тому що, як ми вже говорили сьогодні, наша міська влада реагує на певні проблеми тільки після акцій якихось голосних. Я хочу доповнити, що я згодна з Світланою, але хочу ще доповнити, що влада, вона це віддзеркалення нас, громадського суспільства. Якщо влада, вона ж, в принципі, дає нам те, чого ми потребуємо, так? Попит є на те. Немає попиту у суспільства на зміни саме у цьому питанні. Тому що люди живуть повністю у відриві від цього. А це питання, воно буде далі загострюватись, тому що, хочу нагадати, що в нашій країні йде війна, і людей, які мають з цим проблеми, з кінцівками, зором. Простите, є телефонний дзвінок, обов'язково дам можливість вам закінчити свою мисль. Ну, давайте послухаємо телезрителі, вони у нас, як завжди, в пріоритеті. Добрий вечір. Алло. Алло, да, мы слушаем вас, здравствуйте. Да. Здравствуйте. Да, добрый вечер, мы слушаем вас, задавайте вопрос. Скажите, пожалуйста, я хотела осветить вопрос инвалидов, которые ездили на соревнования, которые проходили во Львове, особенные дети. Мэрия даже не поздравила детей. Дети, 4 ребенка привезли серебряные медали, золотые медали, где было около 600 человек. Наши детки просто обделены. На стендах показывают фотографии хорошей ученицы такой-то школы, прекрасно. А наши дети, которые отстаивали, это просто больно. Пожалуйста, обратите внимание на наших детей. Да, спасибо за информацию. Я понимаю вас, понимаю вашу боль, потому что особенно для детей, для любого человека очень важно признание, а особенно для детей, когда они действительно завоевали призовые места, ну... Тем больше дети. Да. Я не знаю, вы, конечно, пожалуйста, у вас есть возможность прокомментировать. Эту інформацію. У мене взагалі немає, я не знаю, що сказати. Мені все зрозуміло було ще влітку 16-го року минулого, коли мерія влаштувала воркаут, знаючи, що там буде інша акція, там будуть вирішуватись, ну, скажімо так, дуже протилежні питання і своє відношення, своє ставлення до цього питання мер висловив своїми діями. Все. Ну, ми всі знаємо, так? Я думаю, ви в курсі, що я маю на увазі. Ну, тобто, нічого дивного. Ось ця інформація, вона не дивна, вона абсолютно якась логічна. Понятно. Світлана, у вас є мнення? Про паралімпійців мова йде, так?
Да, ну я так понимаю, там дивіться, діти... там з паралімпійцями взагалі щоразу повторюється ця ситуація, коли паралімпійці завойовують перші міста, і місця приїжджають додому і не відчувають визнання серед суспільства, серед ЗМІ і серед влади. І знову ж таки, повертаючись до суспільства і ЗМІ, і влади, та, власне, і в ЗМІ не дуже розкручується ця тема. Ця тема починається розкручувати тільки тоді, коли виявляється, що після Олімпіади здоровим спортсменам без інвалідності є якесь певне визнання, там квартири дають, ще щось. В кожній громаді свій спосіб визнати здібності, так? А для спортсменів з інвалідністю подібного визнання немає. Наприклад, торік, коли Україна взяла третє місце серед усіх збірних команд на Паралімпіаді 2016, чомусь не у всіх містах визнали цих спортсменів. Наприклад, в Одесі є Роман Полянський, він взяв золото з академічної греблі. Там йому і мерія, і обласні пообіцяли квартиру. Але чомусь два місяці поспіль, а можливо і довше, я не стежила за цим питанням надалі, він мусив з усіма переселенцями мучитися у незручних гуртожитках. Ви всі знаєте цю історію, коли переселенців поселили на вулиці Червоній і в гуртожитку на другому поверсі, з якого вони просто не могли спуститися, люди на візку. І людина перевезла до Одеси золото, а до неї ось таке ставлення. Угу. Ну, ця ситуація повторюється зразу в раз. Понятно. Елен, я прервал вас. Вы сказали, что, к сожалению, эта проблема будет обостряться и дальше, потому что в стране идет война. Звичайно. Звичайно, тому що бойові дії, вони не припиняються. І у нас багато поранених, у нас багато хлопців і дівчат також, які, ну, на жаль, це велике нещастя. Молоді, здорові, а в результаті поранених вони вимушені так само пересуватися у візках, і багато з них матимуть проблеми з зором, тому що, ну, поранення бувають різні, так ми знаємо. І ці люди, вони також вони поповнили лави людей, які мають проблеми з пересуванням, з безбар'єрною середою. Тобто ця проблема поки що вона буде загострюватися, тому що коли закінчиться війна, ми ж ніхто не знаємо. І скільки це буде тривати. І, на жаль, я не знаю, це дуже, дуже погано, але ситуація така. І волонтери, вони розуміють, вони підхоплюють цю тему, їм дуже велика дяка. Взагалі, дяка всім небайдужим людям, які підхоплюють флешмоби, беруть у них участь, не дають забути, затерти цю тему. Адже журналісти, вони можуть про це написати, але дуже важлива реакція суспільства на те, що робить журналіст. Якщо люди читають, розповсюджують цю інформацію, обговорюють, це дуже важливий внесок. Тому я закликаю всіх людей, всіх читачів підтримувати цю резонансну тему. Я би хотіла додати, да, що насамперед, чому саме сьогодні, саме цього року і торік ця тема почала рухатися в позитивний бік в Одесі. На мою думку, тут є декілька речей з цим пов'язаним, але одна із них важливих – це те, що за цю справу взялися люди без інвалідності. Просто взялися небайдужі люди. І саме через те, що за це взялися люди без інвалідністю, це надихає і постійно саме через це приєднуються інші люди без інвалідності. Тому що вони розуміють, що це питання цікаве не тільки людям з інвалідністю. Вони розуміють, що і такі, як вони, також цим цікавляться. Що, і саме тому
ця справа на сьогодні набирає певних обертів. Что ж, спасибо большое. Я, безусловно, желаю вам успехов, потому что на самом деле эта проблема существует, и ее надо разрешать как можно скорее. Благодаря вот таким эфирам, благодаря таким акциям, благодаря тому, что об этом говорите, требуете вы в первую очередь, я думаю, что, может быть, не такими темпами ускоренными, как хотелось бы, но тем не менее, в конечном счете удастся разрешить эту проблему. Так что успехов вам и спасибо за интересную беседу. Навзаим. Да. Что ж, уважаемые телезрители, мне остается подвести итоги интерактивного голосования. Напомню, что сегодня мы спрашивали у вас, почему при реконструкции Старосенной мэрия забыла об инвалидах. Три варианта ответа у нас было. 54% телезрителей считают, что о ком она кроме себя помнит. 8% телезрителей считают, что а что им там делать вообще. И 38% телезрителей считают, что зато торговые площади выросли. Спасибо вам за голосование по интерактивному опросу. Наша программа подошла к концу. Всего вам доброго. До свидания. До новых встреч.